Доброго дня! Мене звати Руслана. Рада бачити вас на нашому каналі. Якщо ви хочете знати все про роботу в Польщі, то цей канал саме для вас. Одразу підписуйтесь. На сьогоднішній день склалась така ситуація в країні, що надзвичайно велика кількість людей змушена їхати на заробітки. Я хочу підказати вам, як зробити так, щоб ваша поїздка була вдалою і у вас були лише приємні враження та хороші заробітки. Сьогодні ми поговоримо про роботу в Польщі, а саме в період лютий-березень. Кожного дня бачу тисячі різних оголошень у Фейсбуці, отримую величезну кількість телефонних дзвінків з однією темою. Терміново потрібна робота по біо. Ми уже в Польщі шукаємо роботу по біо. Сімейна пара шукає роботу по біо. Компанія чоловіків шукає роботу по біо. Потрібна робота по біо. Ми в Польщі, нас кинули, потрібна робота по біо. Отже, біо, біо, біо. Щоб у вас не було проблем із працевлаштуванням, хочу вам допомогти та підказати наступне. Зараз, у період лютого, початку березня, точно не потрібно в Польщі на нормальних вакансіях люди по безвізу в таких кількостях. Не потрібно тому що? У зв'язку з тим, що сезон виробництва закінчився, заводи, фабрики на даний момент не мають тої потужності по замовленнях. І відповідно на цих об'єктах не те, що не хочуть набирати нових працівників, а навпаки скорочують і працівників, і робочі години. В цей період людей охочих працювати багато, а роботи мало. Роботодавці, якщо і беруть декілька нових працівників, то тільки через те, що хтось поїхав додому або в нього закінчилися дні перебування. І в будь-якому випадку будуть шукати найкращих кандидатів. Поставте себе на місце роботодавця. Кого б ви взяли до себе на роботу? Працівника по біометрії лише на 3 місяці, який поки всього навчиться, звикне і війде в хороший темп праці, то вже буде змушений їхати і знову потрібно буде шукати йому заміну. Чи одразу працівника, який приїде до вас із можливістю працювати одразу півроку? Звісно, що роботодавці не хочуть брати людей по біометричних паспортах, тоді коли можуть працевлаштувати людину одразу з піврічною візою. Ми не говоримо, що по біометричному паспорту немає роботи. Звісно, варіанти є, але це поодинокі випадки. По біометричному паспорту переважно готові брати на ту роботу, де ніхто не хоче працювати. На м'ясокомбінати, рибокомбінати, якісь теплиці зі шкідливими речовинами, або просто робота на вулиці. Також беруть там, де потрібно 1-2 людини, але терміново. В більшості випадків це набагато гірші варіанти, ніж по відкритій піврічній візі. Коли людині пропонують відкрити візу, то однією найпопулярнішою фразою є «Поїду, попробую, а потім зроблю візу». Одразу хочу заперечити і пояснити вам. Після того, як ви поїдете і попробуєте по безвізу, ви вже не відкриєте піврічну візу. Тому що закон Польщі чіткий і простий. Можна протягом року працювати лише 180 днів. Та й немає, що там пробувати. Робота є робота. Або ви працюєте, або ні. Якщо ви вже наважились на те, щоб їхати за кордон, то робіть це так, щоб потім не шукати винних. Тим більше, вас ніхто не заставляє працювати всі 180 днів без виїзду з Польщі. Але в будь-якому випадку, по відкритій піврічній візі, ви будете мати в десятки раз більший вибір вакансій та кращу роботу. Якщо ви вже і поїхали по біометрії, то, будь ласка, їдьте одразу на раніше домовлену чи вибрану вакансію. Люди, які їдуть в Польщу всліпу і кажуть, що там будуть шукати роботу, зіштовхуються з однією і тією ж проблемою. Поки ви шукаєте варіанти, дні без візу йдуть. І навіть якщо хтось захоче вас взяти на роботу, і коли побачить, що ви вже в Польщі тиждень-два, як зазвичай відбувається, то відмовляють одразу, оскільки хочуть, щоб біометрія була повною. Ми говоримо зараз про конкретний випадок – лютий-березень. Якщо вам ваші знайомі, друзі, родичі розповідають, що їдь сам, там роботи багато, то не слухайте їх. Так, роботи багато, і знайти її не проблема, але це стосується сезону робіт, який розпочинається із квітня. Зрозумійте, людина має право працювати 180 днів на протязі року по запрошенню. Якщо ви відпрацюєте всю біометрію офіційно, то візу на півроку вже не отримаєте, бо у вас залишиться лише 90 днів. В кращому випадку вам зроблять запрошення на 90 днів, але для відкриття візи потрібно мінімально 91 день. Не хочу нікого образити, налякати чи відмовити. Я хочу лише привернути увагу майбутніх заробітчан, щоб у вас не виникло проблем та попередити вас. Що робити із даною інформацією, вирішувати тільки вам.
В наступному відео я розповім вам, як знайти хорошу роботу і, звісно, як не потрапити на шахраїв чи недобросовісних роботодавців, як перевірити агенцію ще перед виїздом. Дякую вам всім за увагу, підписуйтесь на наш канал і будете все це знати.